Прошу вас зняти з розгляду чергової сесії розгляд проєктної документації МОРА. Ну, поступила така заява. Я дав перевірити суть викладеної заяви, тобто погодження громадянки. Документація виконана в повному обсязі, є висновки і по обмінним файлам Держкомзему, вона виконана так, що вона не межує. Тобто є розрив від їхньої ділянки до тої ділянки, на яку подали документацію, 1 метр. Так що погодження, ну, по юриспруденції чи по виконанню і не має бути. Ну, питання, ну, таке воно, ну, я не знаю, я сам права зняти не маю. Та жінка вже 20 років не живе у Виноградові, вона живе під Виноградові, має дом, має гектари. 5-6 років тому ви їм, за те, що вона приписана ще на Шевченко вулиці, ви їй дали участок на у сторону автобусної, під застройку. Оту заграбасили чи продали, тепер вони хочуть перед моїми вікнами що строїти, що я, мої вікна будуть виходити на їхню стройку, чи куди, що там. Як то ми не рівні люди, українці, чим вони мають привілегію від мене, що я не така людина? Треба створити тоді комісію. Комісія вийде на місце і зучить, і на слідуючій сесії ми приймемо тоді рішення. 09.04.2016 року членами колективного підприємства «Агрошлях» був зареєстровано у місті Винограді, вулиці Івана Франка, 92 Закарпатської області, було направлено скаргу до Міністерства юстиції на проведені державним реєстратором реєстраційні дії, вчинені 07.04.16 року по колективному підприємству «Агрошляхбуд». 11.04 КП «Агрошляхбуд», яке є єдиним в місті і районі підприємством, що займається будівництвом та ремонтом доріг, призупинило свою діяльність, що призвело до зупинки виконання робіт по ремонту доріг. Такий стан викликає стурбованість депутатів Виноградівської міської ради щодо перспектив реалізації прийнятих програм з благоустрою міста. Тому сесія ну, нашої нинішньої, вже четверта сесія, то переконливо просимо в стислі терміни розглянути скаргу членів КП «Агрошляхбуд» та надати висновку по результату розгляду. Нотаріус зареєстрував так званого нового нашого керівника, а приватний нотаріус. Я не знаю, чи ви знаєте суть справи нашої, але державні реєстратори ні в Києві, ні в Пусті, ні в Виноградові не зареєстрували, зареєструвала приватний нотаріус Юска. Ми як колектив рахуємо, що то зроблено незаконно, там є різні нюанси, і тому робота нашого колективу паралізована вже 2 неділі. Люди, 70 чоловік, сім'ї залишилися без зарплати, паска йде, ми не маємо можливості людям заплатити заробітну плату при наявності коштів на рахунку. Ми паралізовані повністю, ми не знаємо, як вийти з цієї ситуації.